санкцій забагато не буває. Нові обмеження проти Росії готують у США. Альтернатива російським потокам. Німеччина підтримує будівництво південного газогону. І забуте ремесло. Як збирають дикий мед на Поліссі. Ці та інші повідомлення зараз у випуску новин на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. І насамперед зведення з фронту за добу, що минула. Поранено двох українських бійців. Російські загарбники відкривали вогонь 24 рази. На кількох ділянках застосували важкі міномети. Сьогодні агресор атакував на Приазов'ї, бив зі стрілецької зброї та бронетехніки. Українська розвідка повідомляє про двох знищених бойовиків. Не вщухають ворожі обстріли і на Світлодарській дузі. З передової розповідають наші кореспонденти. Передові позиції на Світлодарській дузі. Один з вузлів оборони бойовиків розташований на території ось цього занедбаного заводу. Звідси періодично стріляє важка техніка ворога. БМП противника тут працює стабільно. Недавно навіть танчик викатував противника. Вот. Как бы сусіди жалували, що, в принципі, їх радінки теж по їм працювали. Тому тут теж мінські договоренності во всій красі. Зброя меншого калібру в бойовиків взагалі не замовкає. До того ж, більшість куль перелітає армійські позиції, б'є по домівках людей сусіднього селища. По населеному пункту залітало вже і не раз. У них кожну ночі ведеться вогнестрілкове вооруження, крупнокаліберні пулемети. Доки ми працюємо на позиціях порівняно тихо, але будь-якої миті бойовики можуть відкрити вогонь, тож наші солдати часу не гаять. Лише за кілька кілометрів від передової військові цього ж підрозділу проводять стрілецькі тренування для своїх частин забезпечення, які не стоять на передовій, але періодично там бувають. Заняття з підрозділом проводяться не рідше, як два рази на місяць по вогневій підготовці. Для того, щоб абсолютно кожен військовослужбовець був задіяний і вмів володіти стрілецькою зброєю. Деякі з тилових підрозділів стріляють і частіше. Раз в тиждень. Не хвилюєтеся? Я? Не в тому возрасті, щоб хвилюватися. І не в тому місці. І не в тому місці. Катерина, наприклад, військовий кухар, знає понад 30 рецептів польового борщу. Та й стріляти влучно вона просто зобов'язана. Військові кажуть, ситуації на фронті бувають різні, тому навички прицільної стрільби необхідні. До того ж, у програмі обов'язкової підготовки армійських тиловиків поводження зі зброєю більших калібрів. Поліна Спасенко, Руслан Сміщук, Андрій Ярковий, Руслан Ревюк. Новини телеканал Інтер. Війна в Україні точиться не лише на лінії фронту на Донбасі, але й в інформаційному просторі. Це гібридна війна, яку веде російська влада. Про це заявив Петро Порошенко під час відкриття міжнародного форуму «Там, де ми, там Україна». Представники понад 120 волонтерських та ветеранських організацій з'їхалися до мистецького арсеналу, аби обговорити шляхи формування ефективної державної політики у сфері соціалізації ветеранів. Кремль нав'язує нам інформаційну війну, яка має на меті поневолити наш розум. Коли з хворої голови на здорову валить Путін, це ще можна зрозуміти. Але мене, як президента, шокує інше. Яке ж до біса в нього адвокатів зараз у нашому політикумі? Як вони намагаються зняти з нього відповідальність за війну і перекласти цю відповідальність на Україну? Дехто з політиків настільки засліплені внутрішньою боротьбою, що бездумно, а інколи навіть і свідомо, тиражують заяложені і небезпечні штампи російської пропаганди. Звернення до президента і Держдепу США щодо ситуації навколо політв'язня Олега Сенцова готує група сенаторів Сполучених Штатів. Про це напередодні повідомив посол України у США Валерій Чалий. За його словами, в документі йтиметься не просто про необхідність посилення тиску на Росію, а про визначення чіткої і гострої позиції. Нагадаю, український режисер незаконно засуджений в Росії, голодує вже 101-й день. За словами його адвоката Дмитра Дінзе, стан бранця близький до критичного.
Із критикою Білого Дому через недостатній тиск на Кремль одностайно виступили американські конгресмени. На їхню думку, покаранням за анексію Криму, дії в Сирії та втручання в американські вибори мають стати додаткові економічні санкції. Водночас аналітики припустили, голосування щодо нового санкційного законопроекту відбудеться після виборів до Конгресу 6 листопада. Ну, а крім того, конгресмени схвалили виділення 380 мільйонів доларів на убезпечення майбутніх виборів від втручання росіян. Третину цих грошей спрямують безпосередньо на посилення кібербезпеки. Удова вбитого екс-депутата Сумської міськради Анатолія Жука попросила політичного притулку в Росії. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін. Ну, крім удови, в РФ нині перебувають донька та водій екс-депутата, що зникли 9 серпня. Нагадаю, 2 серпня Анатолія Жука знайшли застреленим на подвір'ї власного будинку. Тоді дружина потерпілого відмовлялася співпрацювати з поліцією, посилаючись на свою хворобу. За однією з версій правоохоронців, вона може бути причетною до вбивства чоловіка. У справі про замах на вбивство депутата Херсонської міськради Катерини Гандзюк затримано 6 підозрюваних, так повідомив голова Нацполіції Сергій Князєв. Двом із них сьогодні обиратимуть запобіжний захід. Нагадаю, 31 липня у Херсоні біля будинку постраждалої невідомий облив її серчаною кислотою. Головна версія слідства щодо мотивів злочину – службова та громадська діяльність Катерини Гандзюк. Зараз депутата лікують у Київському опіковому центрі. Викрити канал збуту украдених мотоциклів допомогли українські кіберполіцейські своїм італійським колегам. Поцуплені машини продавали в Україні через інтернет. Слідчі встановили особи продавців і місця, де ті зберігали транспорт. Після обшуків на Донеччині, Полтавщині та Прикарпатті правоохоронці вилучили 30 спортивних байків. Тепер справу розслідує італійська прокуратура. Торт домашнього приготування став причиною масового отруєння людей на Рівненщині. Лабораторні дослідження показали, гості на весіллі заразилися сальмонельозом. У солодощі інфекція потрапила через одну із кухарок. 14 серпня 15 людей, у тому числі 4 дітей, потрапили до лікарень. Усі вони святкували весілля у місцевому кафе в селі Дружба. Страви та випічку господарі готували самі з власних продуктів. І загалом на весіллі було 120 запрошених. Всі хворі були заражені сальмонелою ентерітідіс. Обставини, які сприяли поширенню інфекції, було недотримання правил як особистої гігієни, так і антисанітарні умови безпосередньо в кафе. Десь третина змивів, які ми взяли, містили в собі різноманітні мікроорганізми. Хмельницькі рятувальні загони взяли участь у всеукраїнській акції зі здавання крові. Уперше донори у погонах робили це не в медзакладі, а у спеціальному автомобілі. Пересувна станція переливання крові зупинилася безпосередньо на території пожежної частини. І кожен працівник зміг долучитися до шляхетної справи – подарувати свою кров заради порятунку краян, як цього потребують. Рятуємо життя не лише надаючи допомогу людям у надзвичайних ситуаціях, а і такою от, таким чином, такою важливою справою, оскільки кожен з наших працівників знає, що одна здача донорської крові може врятувати 2 людських життя. Далі прохання про допомогу. Її потребує 11-річна Олександра Брайловська. Вона вже 9 років лежить у лікарні. Саша єдина у світі, хто вижив після 4-го рецидиву нейробластоми. Для одужання дівчинці необхідний американський препарат. Він коштує понад 200 тисяч євро. Зібрати такі гроші самотужки родина не в змозі, тож і звертається по допомогу до небайдужих. Який груз, ми тут розлікаємося по повній. Саме з таким настроєм 11-річна Саша проходить лікування вже 9 років поспіль. Каже, вдома буває так рідко, що не встигає і звикнути. Понад усе, дівчинка любить малювати та спілкуватися. Цим і рятується від нудьги. А ще будує плани на майбутнє. Стіни рідні стали, запах пропітався. Як-то я привикла більше к цим стінам, можна сказати, чим вдома. У мене є багато друзів, знайомих, які є в Києві. І от я періодично з ними списуюсь, і виходить, то ми к ним поїдемо, то вони куди-небудь місті з нами поїдуть. Хочу фотомодель, кстати. О, хорошо.
Да. Там. Люблю дуже сильно фотографуватися. У дівчинки нейробластома пізньої стадії. Вона єдина у світі, хто вижив після четвертого рецидиву хвороби. Для одужання традиційної хіміотерапії замало. Саші необхідний новий американський препарат Дінутуксімаб Бета. Я, наприклад, не знаю ні в Україні, ні в світі, щоб діти з четвертим рецидивом могли досягти ремісії. Цей препарат в Україні ще не зареєстрований, він дуже дороговартісний. Він впливає безпосередньо на пухлинні клітини, які є в організмі, він їх відшукує і вбиває. Цей препарат в світі використовується близько 2 років, він показав свою ефективність. Рано чи пізно це буде в Україні, але нам треба чим раніше, тим краще. Хтось повинен бути перший. Ці ліки – єдина надія дівчинки на одужання. Але коштують вони понад 200 тисяч євро за 5 необхідних курсів лікування. Звичайна хіміотерапія дає лише тимчасові результати. Як-то отак от б'ємося. Там 1,5 роки була ремісія, потім 2,5 роки ремісії, потім 10 місяців ремісії. Останній раз от 7 місяців ремісії всього лише. Це дуже мало. Попробуємо ще препарат і буде у нас все добре. Одужати самі та допомогти іншим не впадати у відчай за будь-яких обставин. Ось мета маленької Саші. Катерина Сирокова, Володимир Самченко. Новини телеканал Інтер. Допомогти Олександрі може кожен охочий. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Продовжуємо випуск новини. Далі повідомлення з-за кордону. Сполучені Штати, Велика Британія та Франція пообіцяли вжити заходів проти сирійського уряду в разі подальшого використання режимом Асада хімічної зброї проти мирного населення. Про це йдеться у спільній заяві 3 країн з нагоди 5-ї річниці хімічної атаки у Східній Гуті. Тоді близько 300 людей загинули від нервово-паралітичного газу «Зарин». Якщо таке повториться, уряд Сирії отримає адекватну відповідь, йдеться зокрема в заяві. Понад 600 фейкових акаунтів, керованих із Росії та Ірану, видали в Фейсбук. Усі профілі поширювали маніпулятивну інформацію на території США, країн Латинської Америки, Великої Британії та на Близькому Сході. Загалом активність тролів охоплювала понад 1 мільйон користувачів. На думку адміністрації соцмережі, координатори фабрики тролів витратили на рекламу більше 12 тисяч доларів, а впливали на громадські переконання під час останніх президентських виборів у США та референдуму щодо виходу Британії з ЄС. Екс-голову виборчого штабу Трампа та колишнього політтехнолога Януковича Пола Манафорта визнали винним за 8 з 18 пунктів обвинувачення. Таке рішення оголосили присяжні під час судового розгляду в штаті Вірджинія. Манафорту інкримінують ухиляння від сплати податків, банківське шахрайство та недекларування закордонних рахунків. Тепер йому загрожує до 80 років за ґратами. Остаточне рішення щодо терміну ув'язнення суддя ухвалить 28 серпня. Зі США до Німеччини екстрадували Якова Палія. 95-річного етнічного українця звинувачують у співпраці з нацистами. Під час Другої світової Палій, за даними американської влади, служив у концтаборі «Травники» на території окупованої Польщі і міг бути причетним до масового вбивства ув'язнених. Сам Палій у нечастих інтерв'ю усі звинувачення відкидав. Він твердив, що його змусили служити нацистам і доручали охороняти території біля табору, дороги і мости. Німеччина підтримує будівництво південного газового коридору як альтернативу російським газогонам. Так повідомило видання Financial Times із посиланням на джерело в німецькому уряді. Проєкт передбачає постачання до Європи азербайджанського газу через Туреччину, Грецію та Італію. Згідно з планом, газогін запрацює вже за 2 роки, і Берлін виступає за те, щоб коридор було розширено і він постачав до Європи паливо ще із Туркменістану, Ірану та Іраку. Понад 300 тисяч біженців від початку року отримали роботу в Німеччині. Це на третину більше, ніж торік, повідомили у Федеральній агенції праці. Працевлаштовані здебільшого мігранти – Сирії, Афганістану, Іраку, Ірану та Пакистану. Ключовим фактором для отримання роботи в країні є знання німецької. Уряд сподівається, що приплив робочої сили збільшить ВВП країни у найближчі роки. Тож на програми з інтеграції біженців щорічно планують витрачати 28 мільярдів євро.
Овочі на воді. Британська винахідниця Лейла Кларк розробила так звані пливучі ферми. Це невеличкі острівці з рослинами під куполом. Вони не залежать від електроенергії і самі перетворюють солону воду на питну, зрошуючи рослини. Як працює винахід, про це далі в сюжеті. Випускниця британської школи дизайну в Сасексі Лейла Кларк ще змалку цікавилася, як ефективно використовувати природні ресурси. Майже увесь вільний час досліджувала наукові статті про кліматичні зміни та виклики, із якими вже невдовзі зіткнеться людство. Уже в найближчі 100 років через зміни клімату рівень моря підвищиться, а це відповідно призведе до зменшення площі суходолу. Земля стане найдорожчим ресурсом. Водночас населення стрімко зросте, отож і продовольства знадобиться більше. Глобальне потепління та стрімке танення льодовиків бентежать екологів. Кожне з останніх 3 десятиліть було тепліше за попереднє. На сьогодні більшість науковців вважає, причина кліматичних змін – діяльність людини. Тож через технологічний прогрес цього не уникнути. Води ставатиме більше, землі навпаки менше. Тому ідеальний варіант симбіозу людства та природи за цих умов – вирощувати продовольство на воді, вважає Лейла. Я хочу одним пострілом вбити 2 зайців. Завдяки вирощуванню їжі на воді зменшити потребу населення в землі, бо ж сільськогосподарських угідь на таку кількість людей бракуватиме. Свій проект Лейла назвала «Плавуча ферма». Це її маленький прототип – платформа з капсулою, усередині якої рослина. Ідея полягає в тому, що платформа тримається на воді. Під дією сонця вода випаровується і через спеціальні отвори потрапляє всередину. І вже чистий прісний конденсат зрошує рослину. Плавуча ферма не потребує електроенергії. Основна мета цієї концепції – забезпечити достатню кількість прісної води без насосів, мембран чи інших спеціальних механічних приладів. Звісно, завдяки ним, а зокрема системи зворотнього осмосу, ми щодня маємо питну воду. Утім, на це йде чимало електрики, а тут отримати прісну воду можна завдяки звичайним законам фізики. Наразі Лейла зробила лише маленький прототип ферми та активно шукає спонсорів для подальшої розробки проекту. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. У мексиканському місті Гвадалахара встановили новий рекорд Гіннеса. В рамках музичного фестивалю організатори представили найбільшу у світі мозаїку з бісеру. Відкриття супроводжували традиційні танці та пісні, а всі охочі могли навіть торкнутися твору мистецтва. Мозаїка на головній площі милуватиме око містяни ще 2 тижні, а після цього стане музейним експонатом. У Парижі відкрили притулок для золотих рибок. Сюди закликають приносити водних улюбленців, яких господарі вже хочуть позбутися, адже зазвичай такі рибки просто опиняються в каналізації. Ну а тут на них чекає приємна старість у 100-літровому акваріумі з усіма вигодами. За останній рік волонтери таким чином врятували понад 600 різновидів риб, які потрапили до міської каналізації. Золота рибка в маленькій чаші, як їх зазвичай тримають удома, живе не більш ніж 2 роки. Натомість у великому акваріумі може дожити до 20. Я дуже нервувала, їдучи сюди, щоб віддати свою рибку. Мені було надто боляче з нею прощатися. Та коли я побачила, які тут умови, усі сумніви зникли. Тепер я знаю, що тут їй буде дуже добре. Забуте ремесло полісся. На Житомирщині жителі кількох маленьких сіл бортникують, тобто збирають дикий мед. Чому ремесло процвітає саме в цьому регіоні та чим відрізняється такий мед від звичайного, розкаже Анастасія Старовойт. Вважалося, що бортники припинили свою діяльність на території України ще за часів кріпацтва, але на Житомирщині ще лишилися ті, хто з таких от бортей добуває мед. Сергій Бортник у 4-му поколінні. Його прадід, дід і батько присвятили цьому ремеслу все життя. Хоч сам хлопець займається бортництвом лише кілька років, змалку знає всі тонкощі справи. Це з весни, коли вулика самого ставлять, це багно. Є ложа для запаху, для приваблення бджіл. Як і його предки, хлопець сам майструє борті, деяким, що належать його родині, понад 100 років. Раніше борті дуже-дуже наші діди затягували дуже високо. Вони, якщо навіть були там медведі чи що, щоб не могли долізти до вулика. Ну, і раніше від людей, чи, як говориться, чим подалі вулик, тим надійніше було, що не кожен може полізти і забрати цей мед. У сезон з однієї борті можна зібрати 10, 15, а то й 20 літрів меду. І попит на нього значно більший, ніж на рамковий зі звичайних вуликів.
Цей мед є абсолютно екологічно чистим і абсолютно без ніяких домішок. Приїжджають всі іноземці, з міста багато приїжджає, і всі цей мед забіть. Дуже великий побід, навіть не дивлячись, що висока ціна. Як за літру 200-250 гривень, це рахується, що це дорого. Саме в регіоні Поліського заповідника бортництво збереглося в первинному вигляді, кажуть місцеві. Хоч і не заперечують, в інших країнах це ремесло теж поширене. Це, можна казати, спільно українське-білоруське, але я хочу сказати, на білоруському боці все-таки бортництво поширено в меншому якби, такому об'ємі, чим у нас. Ще є бортництво в Башкирії, в Росії, от, але там якби, був у них період, коли вони перейшли виключно майже на утримання бджіл у рамкових уликах. Від торішнього збору нічого не лишилося, тож бортники чекають осені, аби відкрити лісові вулики, заповнені свіжими сотами меду. Анастасія Старовойть, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Український гондольєр. У Вінниці чоловік облаштував річковий човен і тепер усіх охочих катає південним бугом. Має власну уніформу та навіть виводить італійських пісень. Річкову прогулянку у Вінниці здійснила наша знімальна група. У капелюсі, червоній сорочці та з шовковою стрічкою на поясі. Саме в такому вбранні зустрічає вінничан місцевий гондольєр Віталій. А на пристані біля нього і Джульєта. Таке ім'я сімейній реліквії гуменюків дав батько Віталія, який понад півстоліття тому власноруч виготовив човен. Дідусь колись зробив цю гондолу. Можливо, він для рибалки. Але при цьому він ще й освічився моїй бабусі на цій гондолі. Сімейна традиція освічуватись свої кохані на гондолі мною продовжена. У середині гондоли для зручності чоловік вмонтував нові сидіння, купив подушки та встановив електромотор, аби пересуватися річкою було простіше. Мистецтвом її керування човняр володів нещодавно, адже, як виявилось, тут необхідні особливі вміння. Для початку я пішов на курси керування плавзасобами, а коли я вже вийшов на самому човні у воду, безумовно, хотілося веслом навчитись це керувати. Я багато передивився відео в Ютубі, я багато перечитав інформації про те, як це робиться. Завдовжки гондола Віталія сягає більш як 9 метрів, а завширшки – 1,5. І хоч розміри, каже чоловік, близькі до оригінальних венеціанських, її форма та вага не зовсім відповідають стандартам. Гондола в оригіналі – вона зроблена з 7 видів дерева і натуральної деревини, клею, тому її вага приблизно 600 кілограмів. Мій дід в свій час робив із водостійкої фанери. За рахунок цього вона має ту саму прочність, але в 2 рази легше, вона десь 300 кілограмів. Охочих відчути себе у Венеції, за словами гондольєра, удосталь. Зазвичай покататись приходять закохані, тож своє місто чоловік вважає особливим, адже гондол в Україні більше нема. Півгодини такої річкової прогулянки коштують 250 гривень. У такий спосіб чоловік хоче зібрати кошти, аби здійснити свою мрію – відкрити українську школу гондольєрів. Іван Елліна, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося о 17:40, аби поговорити про події дня в цілому. Дякую за увагу і на все добре.